Їхав з хорошим настроєм, їхав за першим місцем, не вийшло трохи. 14-річний хмельничанин Давід Гулій хизується бронзою зі світових змагань. Її вважає найціннішою серед усіх своїх нагород. А їх у нього, розповів, більше 2 десятків. Радіють за підлітка його друзі по спорту. Я дуже рада за Давідіка, що він отримав таку медальку гарну. А коли я виросту, то я маю надію, що я теж таку получу. І я вже тренуюсь на младшій групі і вже дуже давно. І ми там вчимо різні техніки, все таке. В нас там проводять розмінку, вчать тхеквондо. І тхеквондо – це радість. Тхеквондо Давід Гулій займається з 7 років, пригадує, на заняття його привела мама. В дитинстві в нас був дуже активний, можна сказати, навіть гіперактивний. Ну і в нього такі були, як сказати, задатки спортсмена, він такий цілеспрямований, активний, ну і вирішили спробувати. На цьогорічному чемпіонаті світу з олімпійського тхеквондо серед кадетів у Болгарії Давід Гулій взяв медаль за 3-е місце і виконав норматив майстра спорту України. У 3 з 4 сутичок спортсмен виграв достроково. 3-й бой з Чіна Тайпей з країни. Саме більше хвилювався перед цим боєм, тому що дивився бой перед тим, як він зі мною бився. Він гарно виграв, достойно. За вихід у фінал Давід Гулій поступився супернику з Єгипту. Один із тренерів Давіда, Сергій Пісоцький, каже, для перемоги його вихованцю не вистачило досвіду. Давід перший раунд програв 14-13, потім другий раунд виповнив повністю установки і виграв 13-1. І, на жаль, в 3-му раунді трошечки ми… не пішло так, як я скажу, що опитний, гарний єгиптянин. Тепер тренери Давіда Гулія, Сергій і Наталя Пісоцькі, готують його до клубного чемпіонату Європи з тхеквондо, що запланований на 20 серпня в Естонії. Давід каже, хоче покращити там результат, тож старанно тренується. Тренування йдуть десь від 1,5 до 2 годин, 6 тренувань на тиждень. Ми спочатку бігаємо, потім у нас розмінка, деколи спарринги, деколи анаеробка. Хмельницьку область у складі національної збірної на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо разом з Давідом представлять ще 3 спортсменів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.